8:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 4 дітей. З них один хлопчик та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кг 150 грам, найменша – 2 кг 700 грам. Два скульптори України – Сергій Кляпетура з Кам'янець-Подільського та Богдан Гладкий з Івано-Франківська – готуються до відкритого чемпіонату Литви з різьби пилами на дереві. Сергій Кляпетура, який надіслав нам ці фотографії, повідомив, дерев'яні скульптури він створив і сфотографував для портфоліо на міжнародні творчі змагання в Литві і пройшов відбір. Умови змагання – створити за 2,5 дні дерев'яну скульптуру на вільну тему. Її треба випиляти пилою з дубової колоди завдовжки 2 метри. Ще одне завдання – створити такою ж технікою за годину часу міні-скульптуру. Танцюристи ансамблів сучасних, бальних та спортивних танців Хмельницького готуються до звітних концертів. Їх влаштовують навесні кожного року. У травні разом зі своїми учнями виступатимуть із європейською та латиноамериканською програмами тренери Юрій та Вікторія Горобці. На паркеті Юрій і Вікторія Горобці. Вони виконують румбу, з якої 17 років тому почалося їхнє спільне танцювальне, а потім і сімейне життя. Про це, каже Юрій, вони згадують кожної весни. Це буде на будинку культури, на сцені. Ми зробили проби для того, щоб попробувати, чи ми підходимо один одному. Але коли ми взяли за руки, ми поняли, що ми одне ціле. І ми почнемо наш союз танцювальний, який з часом переріс наш сімейний. Вікторія каже, румба – один із її улюблених танців. Вальс. Та румба. А у вас? Ну, у мене так само. Це моєї дружини найлюбіміше, так як само поважаю її вибір. І це найромантичніші танці. Сучасні танці – не тільки романтичні румба і вальс. І щоб досконало виконувати всі танці європейської та латиноамериканської програми, треба працювати, каже Юрій, як і у будь-якому спорті. Танцювальні вбрання і макіяж – все остальне у нас то саме. Тобто так само нагрузки, так само переживання, так само все кріпатура, так само технічні навики. І це все проходить під гарну музику з гарною дівчиною. Все решта, каже Юрій, як у футболі. Були ноги в мозолях, але якщо ти любиш цю справу, тобі і не важко. Любий спорт, якщо ти хочеш, ти маєш себе перейти свою грань, то, що ти вмієш, і зробити більше, чим ти робиш завжди. Якщо ти боїшся, що в тебе щось заболить, десь кріпатура, тоді ти просто маєш розуміти, що ти не перейдеш на новий рівень. І твій рівень лишиться таким самим, а твої суперники підуть далі, тому що вони змогли себе перебороти. Вікторія та Юрій – майстри спорту сучасних танців, неодноразові призери чемпіонатів України та учасники міжнародних хореографічних конкурсів. За словами Вікторії, успіх у танцях, які виконуються в парі, більше залежить від чоловіка. Обов'язково потрібно відчувати партнера, тому що він є головним в танцях, він має вести, і кожна партнерша має повністю довіряти своєму партнеру. Виступає колись найкраща пара хмельницьких танцюристів, зараз нечасто. Вікторія каже, тренерська робота поглинає їх повністю, але намагаються танцювати в парі щодня. Постійно тренуємося, ми постійно тримаємо себе в формі для того, щоб показати нашим учням, тому що все в наших танцях дуже швидко міняється, і нам потрібно бути в самій формі, щоб дітям гарно показувати. А цієї весни, в травні, Юрій і Вікторія вирішили виступити на сцені під час звітного концерту своїх учнів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». 12 юнацьких команд Хмельницького сьогодні продовжують футзальний турнір пам'яті героя України Івана Зубкова, повідомляє один із організаторів змагань, військовий капелан Олександр Бондар. За його словами, матчі відбуваються у спортивному комплексі «Динамо» Хмельницького. Грають 6 команд юнаків 2010 року народження та 6 2011 року. Змагаються футболісти за коловою системою. Триватиме турнір 3 дні. У середу опівдні відбудеться нагородження призерів. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!